Понад двох десятків полтавців прийшли разом з Сергієм Чередніченком з надією вирішити свої земельні проблеми. Серед них – жителі кількох будинків по вулиці Олександра Бідного. Вони розповідають, що у зеленій зоні поруч із їхніми будинками хочуть звести багатоповерхівку. На цьому місці жителі прагнуть збудувати дитячий і спортивний майданчики. Навіть вже знайшли спонсорів. От у нас 256 підписів, це було на 2 вересня. Тобто ми виступили проти, да, проти будівництва. Ми склали протокол, направили в ПАТ «Полтаватрансбуд», є у нас вхідний номер, з вимогою припинити будівництво. А от мешканці будинку по Жовтневій 5 проти спорудження біля їхнього дому піцерії. Він весь тріщина. І як почнеться будівництво, зрозуміло, що наш будинок поїде і далі, і він розв'язиться по швам, нам ніде буде просто жити. На тій нібито території, що збираються будувати, знаходиться водяна колонка. Наш будинок не має ні водовідведення, ні водопідведення, тобто немає будь-яких комунікацій. І єдиним джерелом, де ми добуваємо воду, набираємо, є та колонка, яку збираються знести. Відстоювати законні права полтавцям допомагає голова громадської організації «Відродження Полтави». Все, що стосується законного шляху, ми написали листи заздалегідь, але ж ми знову бачимо, що земельна комісія засідає за один день до сесії, рішення міський голова про скликання сесії вивішує за 5 днів до сесії, знову і знову в Полтаві порушуються всі закони. Частина полтавців занепокоєна тим, що землю по вулиці Гожулівській, яка упродовж кількох десятиліть слугувала їм городом, планують перетворити на будівельний майданчик. Зі своєю проблемою, заручившись підтримкою Сергія Чередніченка, люди прийшли на засідання комісії з питань регулювання земельних відносин. Сказали, що вони йдуть під забудову. Що мені казати огородникам? Дивіться, я розмовляла з мером стосовно цієї ситуації. Він мені сказав, що у вас городи забирати не будуть. Непроханим гостям у міськраді не зраділи, хоча про візит ініціативної групи голові профільної комісії повідомили заздалегідь, запевняє Сергій Чередніченко. Чому ми повинні постійно з боями отак заходити і вирішувати питання? Через відсутність кворуму, частина депутатів з різних причин не з'явилися, засідання комісії так і не відбулося. Його перенесли на наступний день, пообіцявши допустити до обговорення трьох осіб із ініціативної групи.